жахи прямо на вулицях у Еквадорі. Тіла померлих від коронавірусу залишають на дорогах. Ритуальні служби не можуть впоратись із кількістю загиблих. Навіть трун не вистачає. Морги та кладовища переповнені, повідомляє BBC. І це при тому, що в Україні лише 355 летальних випадків на 7,5 тисяч хворих. Люди тижнями не в змозі захоронити родичів. Тіла в пакетах зберігають вдома. Сморід, який стоїть від тіл, просто нестерпний. Ми тут стоїмо з 5 ранку, аби забрати тіла родичів із лікарень. Дехто з нас стоїть тут уже від 5 до 8 днів.